бачать. Ні. Першокласниця Мар'яна тепер більшість шкільних завдань робить разом з мамою. Онлайн-уроки тривають по 10 хвилин. Увесь інший час дівчинка навчається за допомогою спеціальних інтернет-платформ. Уроків у першому класі небагато, каже мама Галина. Утім, мотивувати дитину вчитися треба. Незручно дуже з цими всіма платформами, вони вилітають, їх потрібно скачувати, там паролі. Це дуже незручно. Ну і, звісно, дитина маму не дуже так хоче слухати, як вчителя б вона слухала. Тому що вчитель – це є вчитель, і вони налаштовані на навчання. А з мамою вони налаштовані гратися, вони налаштовані слухати казочки. Загартовані минулорічним локдауном, вчителі цього разу вже визначили, із якими інтернет-платформами зручніше працювати, який графік викладання кращий. Враховують навіть тривалість дистанційних занять, дотримуючись державних санітарних правил та норм. Під час онлайн-уроку вчитель має викласти матеріал та мотивувати дітей середніх класів за 20-25 хвилин, старших – за півгодини. Увесь інший час учні вчаться самі або з батьками, використовуючи інтернет-платформи. Обирали собі платформу, яка найзручніша, на їх погляд, найпростіша, найзручніша, і де мінімізовано персональні дані дитини. Да, це також важливо, батьки за це також хвилюються. Тому обирали платформи, в основному це платформи Classroom, Office 365, Padlet, Moodle. Міністерством освіти і науки розроблена платформа для дистанційного навчання учнів 5-11 класів, яка називається «Всеукраїнська школа онлайн». Є на цій платформі розроблені уроки та конспекти для учнів і є методичні рекомендації для вчителів. Програма розрахована на 2 тижні навчання відповідно до календарних планів. Цього разу керівники шкіл та місцеві ради на власний розсуд могли визначитися, подовжити новорічні канікули чи відправити школярів на віддалене навчання. Зокрема, у Марганці учні 1-4 класів відпочиватимуть до 25 січня. Усі інші зараз вчаться онлайн. А у Дніпрі від учора дистанційно набувають знання учні 157 шкіл. Коли це було вперше, ми стали перед цим вибором навесні, було дуже важко. І так траплялося, що батьки іноді самі казали, що ми виступаємо в ролі вчителів і в ролі виконавців домашнього завдання. Но вже наші вчителі також навчилися, вони пройшли ряд вебінарів. Дуже з'явилося багато зараз рекомендацій, Міністерство освіти, департамент давав рекомендації. У 3-й міській гімназії, розповідає керівниця, врахували усі поради та рекомендації. Процес налагодили за усіма вимогами. У нас створено розклад саме на період з 11 по 24 січня. Цей розклад має певні особливості. Уроки починаються о 9-й, наступний урок о 10-й, кожен урок через годинку. Чому? Щоб діти встигли відпочити, щоб діти встигли поспілкуватися з вчителем. Цього разу батьки, вчителі та учні розраховують, 2 тижні локдауну та дистанційне навчання не стануть для них випробовуванням. Буде в нагоді минулорічний досвід, а опанування знань приноситиме задоволення, частіше об'єднуватиме родину, вчитиме спілкуватися та краще розуміти один одного. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».